в Україну. Студенти пробивають собі майбутнє прапорами і гаслами, але комусь не дозволили вийти на мітинги. Це абзац. Авіакатастрофи можна уникнути. Треба обирати правильний літак. Ми розпочинаємо. Сьогодні у програмі: чому частина студентів обрала навчання, а не мітинги? Уникнути авіакатастрофи можливо. Абзац інструктує пасажирів. Чтобы не полагаться только на благосклонность судьбы, я вас научу, как найти себе самое безопасное место в самолете. Штурм кабміну, об'єднання двох майданів і лист президенту. Такими ще учора надвечір були перспективи шостої доби народних мітингів за євроінтеграцію. Але сьогодні зранку плани пікетувальників змінили. У центрі подій наша активістка Оксана Котова. Їй слово. Вівторок, вечір. Опозиція складає намети в машини і везе їх із Майдану Європейського на Євромайдан до студентів. Зранку біля Українського дому тільки залишки від сцени штабу опозиції і майданувальник зі стільцем. Тепер на всіх один майдан. Відбулося об'єднання двох майданів. Самі бачите, склали політичні прапори, об'єдналися в один майдан. Тільки прапори України, Євросоюзу. Я схильна до того, щоб підключати політиків, тому що я вірю в те, що майдан не може існувати, якщо немає якогось лідера, який це все керує. Зараз така трошки розгубленість між студентами. У нас нема тих навичок. Але сьогодні все дійство не тут, а біля будинку уряду. Після вчорашнього звернення Юлії Тимошенко до людей, які стоять на Європейській площі, я сподівалася під Кабміном не побачити жодного політичного прапора. Але є. Народ стоїть, Беркут кудись іде. Беркут біля всіх під'їздів, в урядовому дворику, на сусідніх вулицях. Повна готовність. Співвідношення сили в обладунках до сили об'єднаних майданів, яка у слабшому захисті, десь 3-1. У вікнах глядачі, на газелі, як на ленінському броньовику, опозиція. І заява штурму не буде. На прем'єра тиснутимуть гаслами «Україна в ЄС» і політичними прапорами. Не можна перемогти політика без політиків! Бо в іншому випадку це буде просто випуск пару. Ну, чому так? Тут засідає політичний орган, і він має ухвалити політичне рішення. Я би зараз не з'ясовував би те, що виходить, з якими прапорами чи без яких прапорів. Найголовніше, що ми бачимо, що по всій Україні є сотні тисяч, мільйони людей, які об'єднані спільною ціллю. Це підписання угоди про асоціацію. А для цього уряд має скасувати своє рішення і відновити підготовку до асоціації. З цим проханням опозиційні лідери йдуть на засідання уряду. Про візит, як того вимагає процедура відвідання будівлі, попередили ще вчора. Двері перші. Двоє чатують, решта підтягується. Двері другі. Зачинено. І ось спроба третя. Ви думаєте, чому я стою тут на парапеті? Тому що інакше Кабінет міністрів сьогодні я вам ніяк не змогла показати. Лідери опозиції обійшли цю будівлю вздовж і впоперек. І ніяк. А потім пробрали все-таки до центральних дверей і побачили на них напис «Будівля закрита на ремонт». На тлі напису опозиція фотографується, про всяк випадок ще стукає у двері, дзвонить і повертається тільки з фото, яке надвечір полетіло у Вільню. Я спілкувався зараз з працівниками Беркуту, підійшов до них. Вони, розуміючи абсурдну ситуацію, кажуть: «Віталій, вибач, будь ласка, але приказ, у нас така робота». Ми для цього і прийшли, щоб зробити у них євроремонт приміщення. Піймавши облизня, опозиція полетіла у Вільнюс. Завтра там буде і президент, який учора в інтерв'ю телеканалам так чітко і не сказав, підпише він щось на цьому саміті чи ні. Наше завдання – приїхати до наших європейських партнерів і отримати від них рішення, що Європа готова підписати угоду і що двері не закриті. Ми не будемо опускати руки, зрозуміло, що в парламенті буде відповідь. Сказали і пішли. Що у відповідь сказав прем'єр, ніхто на той час не чув. Хочу звернутися до людей, які вийшли на вулицю. Нагнітання ситуації зараз працює проти України, послаблює наші позиції на переговорах. Людей вивели на вулиці не політики, а щире розчарування. Я добре розумію і поділяю ці розчарування. Об'єднаний Майдан відповів. Якщо він не підпише, то ви реакцію бачили вже 24-го. Здається, ще більше, ще більш реакція. У нього виходу інакшого немає. Тобто що сподівання є? Сподівання помирає завжди, як то кажуть, останнє. Сподівається і Європа. Представництво України при ЄС сьогодні оприлюднило текст угоди про асоціацію. 1000 сторінок. Читайте на урядовому порталі.
Напередодні студенти оголосили всеукраїнський страйк. Вчора до столичного Євромайдану приєдналось 2000 молоді, а сьогодні вже в декілька разів більше. Студентські колони пройшли через півміста, але чи всі охочі змогли до них приєднатися? Деяких на пікет не пустили. І чому, знає наш Філ. Не хочу учиться, а хочу на мітинг. Уже второй день подряд студенти многих українських вузов проміняли книги на флаги, а комфортні аудиторії на холодні євромайдани. Возле університету Шевченка збираються студенти різних вузов. Сегодня они объявили всеукраинскую предупредительную забастовку. Студентов некоторых университетов поддержало руководство. Посчастливилось и университету Шевченко. У нас официальная заява ректора и проректора. Мы можем вільно висловлювати свою громадянську позицію. Кого не отпустили, убежали сами. В принципе, йдуть у нас пари, але ми всі зібрались тут за однією нашою великою метою. Ми самі пішли, попередили тільки нашого майстра курсу. Это еще им повезло убежать. Некоторых вообще чуть ли не под арестом держали в аудитории. В самому нухті заборонили, сказали стирати пости в соцмережах про єврострайк. Тому ми підійдемо туди. В багатьох університетах ми ще не ходили на Печерську, там двері закривали перед нами. Зараз велика проблема є університет Драгоманова. Там є специфічний ректор. Та ті перешкоди з боку адміністрації, скажімо так, не рекомендують. Кажуть, що будуть відмічати і відповідно карати. Самая критическая ситуация в медуниверситете Богомольца. В сети появилось даже официальное распоряжение ректора по этому поводу. Вот, полюбуйтесь. У зв'язку с проведением митингу Евромайдана присутність студентів на парах обов'язково. Нікого не відпускати. Чтобы студенти не убежали, їх тут просто держат под замком. І это в прямом смысле. Закрыті, тому що тут студенты, правда, нашли лазейку. Жалуются и студенты НАУ, ИНЯЗа и Университета пищевых технологий. Студенты, которым удалось избежать пар, самоорганизовались и пришли вызволять своих коллег из Института пищевых технологий. Пока не очень результативно. Впечатление, что студентов просто держит какая-то невидимая сила. Никто им не запрещает и никаких препятствий в этом. Это их сугубо личное решение. То есть никаких претензий, никаких там блокировок нету. Ну, конечно, всех отпускают, никого не держат. Но нервничая, студенты заявляют другое. А что не идете? Вас вон зовут. У нас пары. Пары? Да. Не отпускают? Нет. А вы просили? Да. Кто не пускает? Преподаватели. Минобразование сообщило, что митинговать или нет – это личное дело каждого. С маленьким уточнением – делать это в свободное от занятий время. То есть студентам, которые пошли вместо пар на митинг, ставят прогул. Санкции какие сможет быть? Мы разбираемся. Прогулов боятся не все. Вы только посмотрите, какая огромная колонна растянулась на весь Крещатик. Не знаю уж, кого здесь отпустили с пара, кто ушел сам, но их реально много. Этот поток людей идет уже минут 10, и все никак не заканчивается. Сколько их здесь, господи? Надеюсь, Украина все-таки подпишет соглашение об ассоциации с ЕС, потому что если протесты продолжатся, всем этим студентам придется еще очень долго отрабатывать свои прогулы. Власне, про те, що відбувалося згодом, вже пізніше ввечері студенти рушили на Банкову, принесли звернення до президента Януковича. Це величезне біле полотнище, десь приблизно 200 метрів завдовжки, таке гігантське. Ну, в адміністрації президента пообіцяли, що вже найближчим часом гарант зустрінеться з молоддю. Чекаємо. Сподіваємося, що зустрінеться. А тепер про студентські мітинги у інших регіонах України. Хто покинув усе заради ідеї, а хто сумлінно і свідомо гризе далі граніт науки. До Євромайдану у Львові стікаються студенти із усіх кутків міста. Львів'яни щодня б'ють рекорди. Сьогодні тільки в полудень їх вже 30 тисяч. Ректори благословляють студентів. Навіть ніхто не думає сварити тих, хто поміняв пари на Майдан. Позитивно. Кажуть, щоб йшли сюди і стояли. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності з вами. Слава Україні! Героям слава! Якщо у Києві душа Майдану, то у Львові серце. А в серці ритм ой який потужний. Студенти за Європу!
перемогу. Воно справді відображає головну ідею, за яку ми всі тут стоїмо. І воно справді може закликати народ об'єднатися в одну таку велетенську масу, яка хоче покращень, яка хоче прогресу. Студенти придумали і нові гасла. Хочу жити у ЄС! Отак Львів майданить сьогодні, а що буде завтра, страшно подумати, бо студенти обіцяють мега-рекорд вже із самісінького ранку. Ми маємо надію, що всі люди вийдуть на Майдан і зроблять живий ланцюг від Києва до Львова і до Перемишля, до першого кордону з ЄС. Кримские студенты забастовку не поддержали. На площади никто не вышел. Более того, они даже обиделись на Могилянку. Прежде чем что-то заявлять, нужно было хотя бы посоветоваться. Все крымские студенты сегодня вышли не на площадь, а на занятия. И дело тут не в отсутствии гражданской позиции. Она есть. У каждого своя. Собственная. Например, в интернет-голосовании на странице в одной из социальных сетей 60% проголосовавших студентов Таврического национального университета высказали за Евросоюз. Причина неучастия в акциях другая. Крымские студенты посчитали, что прежде чем делать заявление про всеукраинскую забастовку, нужно было хотя бы посоветоваться и спросить мнение студентов всех регионов Украины. Вчера Могилянка объявила всеукраинскую забастовку и сказала, что студенты всей Украины это поддерживают. С вами кто-то советовался? Нет. А если честно, я услышала просто это из интернета, увидела, посчитала, нет. Какой-то консолидированной позиции вот студентов Таврического национального университета есть она или нет? Какой-то консолидированной нету, потому как Крым, как по мне, он относится совершенно по-разному к этому. И какой-то точной точки зрения нету. А студенческое самоуправление к этому относится никак. То есть мы не с теми и не с теми. Мы аполитичны и, в принципе, если студенты поддержат тот или иной путь, мы его поддержим то же самое. В университетской курилке тема забастовки вообще не поднималась. Большинство студентов аполитично, и обсуждают они вечные студенческие темы. Секс, наркотики, рок-н-ролл. Ну, сегодня студенческая забастовка всеукраинская. Кто-то слышали об этом? Не, мы про это ничего не слышали. Триан. И не обсуждают в университете ничего? Нет, не слышали. В Ужгороді на студентський вечір зібралося 200 молодих людей. Вони прийшли сюди після пари і обіцяють простояти доти, доки асоціацію з ЄС не буде підписано. Збір студентів на центральній площі був оголошений на 12-ту годину, а вже звідти молодь сформувала колону та рушила почергово до різних факультетів та університетів, закликаючи товаришів до них приєднатися. Студенти, звісно, які бояться і хвилюються, але ну нема чого хвилюватися, тому що після днів всіх першокурсників, після днів там факультетів і місць все одно є пропуски. Студенти приєднувалися. Колона виросла до 600 люду. Після двогодинної ходи прихильники євроінтеграції знову повернулися на площу, аби відстояти свої переконання. Місцева молодь не щуток знає про Європейський Союз, бо постійно їздить у країни ЄС і бачила на власні очі, куди прагне. Звісно, Євросоюзу є свої теж проблеми, є свої недоліки, але, знаєте, криза в Євросоюзі – це краще, ніж стабільність у Євросії. Мітингарі попередили, якщо на саміті у Вільнюсі угоду про асоціацію не підпишуть, ужгородські студенти не в своєму місці збиратимуться, а вирушать до столиці. Я планую їхати в Київ на вихідні, якщо президент підпише угоду щодо Євросоюзу. Там я планую побути всі вихідні, а може і більше часу. У найбільшому виші Закарпаття, Ужгородському національному університеті, мітингувальники пообіцяли не карати. Керівництво теж підтримує курс євроінтеграції. У цьому плані вони із студентами єдині. Вчора навіть ректор вишу, регіонал Федір Ващук, пообіцяв домовитися з викладачами, аби з розумінням поставились до пропусків. Тільки лабораторні заняття доведеться згодом відпрацювати. Навчальний процес дуже трудомісткий, і, наприклад, лабораторні заняття чи семінарські їх обов'язково відпрацювати. І тому будемо дивитися відповідно до ситуації, яка складеться, знову ж таки, в контакті, в порозумінні зі студентами. В Ужгородському університеті мене запевнили, загрози зриву навчального процесу немає. Бо на віче пішли тільки 600 із 17 тисяч студентів університету. Тому через тих, хто простояв пари на Майдані, відвідуваність лекцій кардинально не змінилася.
что-то мне подсказывает, что в Одессе молодых евроинтеграторов будет не так уж просто найти. Но мы не боимся сложных задач и отправляемся на поиски. Вначале зайду в одесский политех. Ни одной евроинтеграционной души. Первый блин комом. Пойду-ка лучше в гуманитария. А сейчас я направляюсь в Одесский национальный университет имени Мечникова. Да это же даже не вуз, это просто вершина революционной студенческой мысли. Здесь учатся будущие политологи и журналисты. Наверняка нам удастся найти хотя бы каких-то евроинтеграторов. Но здешние студенты тоже не откликнулись на всеукраинский призыв. Я решила узнать, почему. Здравствуйте, вы считаете себя евроинтегратором? Конечно, считаю. А почему вы не вышли к 12 ко входу учебного заведения? У меня была пара. Это распространенный ответ. Да, не самое удачное время выбрали студентам для митинга. Молодой человек, вы хотите в ЕС? Да. Да? Да. Почему вы к 12 не вышли ко входу вашего вуза? Я не понял. И такое бывает. А может, и способ оповещения молодежи выбрали неудачный? Клич в Фейсбуке – это, конечно, модно, но, как оказалось, не очень продуктивно. Ты знаешь, что такое Евросоюз? Конечно же знаю. Что это? Ну, это много-много-много стран, которые друг другу помогают. Вот. И я хочу, чтобы Украина была там. А ты в Фейсбуке есть? А, нет. В этом здании, пожалуй, закончу наш опрос и отправлюсь дальше. Победа! Здесь, возле второго корпуса университета имени Мечникова, нам все-таки удалось найти молодых евроинтеграторов. Но, правда, их так много, что с каждым можно познакомиться лично. Идемте и сделаем это. Ребята оказываются дружелюбными и очень активными. Вас мало, но вы сильные духом? Да! Вы сильные духом! Это Одесса. На вопрос, почему же вас так мало, отвечают честно. Пары идут, и немногие готовы отрабатывать упущенные часы. Хотя преподаватели пошли активистам навстречу. Мы работаем две пары в следующую среду уже и отрабатываем все, что мы пропустили сегодня. Готовы ли постоять со студентами? Еще это где-то около часа акция должна продолжаться. Готовы? Ну, готовы, если они меня не прогонят. Они же у нас главные все-таки. Обещание преподаватели выполнили. Я проверила. Вместе мерзли и скандировали лозунги. В итоге акция получилась хоть и немногочисленная, но дружелюбная. Мне понравилось. Ну і поки Україна мітингує, у світі відбуваються неймовірні речі. 9:30, Сімферополь. Два гей-мулати у червоних трусах горять у вогні. На пластикових бідолах ще й табличку причепили. Ні одностатевим шлюбом. А от у ДФМ манекенам нетрадиційної орієнтації влаштували просто посеред парламенту Криму. Цікаво, що депутати півострова спокійнісінько спостерігали за ксенофобсько-расистською розправою. Деякі навіть аплодували. Після цього народні обранці піднялися у сесійну залу і ухвалили постанову про підтримку курсу уряду. Пусть Европа сама по себе, нам там делать нехрен. Если не дай бог, еще мы тогда попадем в эту долбанную Европу, ведь к нам вся мразь попрется, да? Будет это опять же тут геи и лесбиянки, все вот это нечисть, наркомания и прочее. К нам хороший не придет. Боже, який культурний спіч, не можу, не втримаю. 10 ранку, США, дві, але вже справнісінькі лесбійки готуються до весілля. У їхньому штаті, в Іллінойсі, перші одностатеві пари зможуть побратися лише влітку. Однак для Верніти Грей та Патрісії Еверт судді зробили виняток. Вони офіційно візьмуть шлюб вже через тиждень. Річ у тім, що одна наречена з пари смертельно хвора, у неї рак мозку, і до літа може не дожити. Обом жінкам за 60, разом вони 5 років. 11-та Грузія. Спікер парламенту Давид Усупашвілі просить у депутатів, якщо є в кого зайві, український прапор, шалик чи хоча б стрічку. Сьогодні у сесійній залі грузинського парламенту жовто-сині кольори у тренді. Депутати від партії «Єдиний національний рух» прийшли на роботу із символікою України та ЄС, щоб підтримати наш курс на євроінтеграцію. 14-та США. Поліція викликала на допит чоловіка та дружину, маму та відчима трьох дівчаток 12, 13 та 17 років. Горе-батьки протримали своїх дітей 2 роки під замком, на вулицю не випускали, не купали та годували раз на день. Сусіди дівчаток ніколи не бачили, навіть думали, що дітей там взагалі немає. Маленькі рабині 2 роки терпіли, але коли названий татусь взявся за ножа і почав погрожувати, перелякались не на жарт. Сестри вистрибнули через вікно та побігли до сусідів. Тож, зрештою, хеппі-енд.
15-та Україна. Футбольні фанати сумують і плачуть. Міжнародна федерація футболу таки вирішила покарати нашу збірну за кепську поведінку її фанів. Перший матч відбіркового турніру на чемпіонат світу 2018 збірна проведе без глядачів. Стадіон «Арена Львів» дискваліфікований на весь період відбіркових матчів. До того ж, Федерація футболу України заплатить штраф 45 тисяч швейцарських франків. Українські фанати перегнули палицю у Львові на початку вересня. Вони вивісили на стадіоні нацистську символіку та насміхалися над гравцем нашої збірної, бразильцем Едмаро. Сумно, а от де весело, так це в Австралії. 18-та дайвер з США у своєму житті бачив багато, однак такої еротичної сцени, та ще й так близько, ніколи. Аквалангіст у самому центрі величезної оргії, можна сказати, на шлюбному ліжку, мільярдів коралів біля берегів Австралії, саме в розпалі їхній шлюбний сезон. Боже, виявляється, в коралів є шлюбний сезон. Кажуть, що це найбільше секс-шоу на планеті, подивитися на підводний інтим спускаються цілими екскурсійними групами. Оці от білі кульки, що ви бачите, це, так би мовити, дівчатка, а біла хмарка – хлопчики. Шалене кохання морських істот в ці дні навіть з космосу видно. Клас! Кохання. Абзац триває, кохання без кордонів. Чим закінчився пошук української нареченої для підстаркуватого китайця? Не можу цього зрозуміти. Скандал на судовому засіданні Ірини Білик проти жовтого журналу. А якщо, не дай Бог, я умру, допустим, ви будете печатати мене в гробу на обложці? Аню, знаєш, про що подумала? Летимо зі мною на Новий рік в Європу. Це після останньої інформації. Ні, ну я ж не в Австралію пропоную. Ні, дякую, в Європу не хочу. Я краще у Крим і, напевно, що потягом, тому що літати не дуже люблю. А особливо мене рознадихнула ситуація з останньою катастрофою у Казані, авіакатастрофою. Тоді російські пілоти написали відкритого листа до президента Путіна. Вони скаржаться на жахливе становище в авіації. У Росії використовують іноземні старі літаки, яким давно час на пенсію. А гадаєш, ми такими не літаємо? Ну, я впевнена, що літаємо, але виявляється, ми, пасажири, самі можемо зробити власний політ безпечнішим. Як от, власне, купити цей щасливий квиток на літак? Наш передбачливий Саша Джусупо вас навчить абзац у небі. Самоліти вважаються самим безпечним транспортом. Так почему же самолеты все-таки падают? После трагических событий в Казани я решил разузнать ситуацию с самолетами в Украине. Тот злополучный Боинг, оказывается, уже был предпенсионного возраста. Итак, первый важный фактор в статистике падения самолетов – это их возраст. Когда вы выбираете билеты, стоит обращать внимание не только на посадочное место, но и на сам самолет, чтобы быть уверенным, что ему не пора уже на пенсию. По международному рейтингу есть три категории самолетов, да? Согласно возрасту. Это зеленая зона, значит, это самолеты сроком до 10 лет. А есть оранжевая зона, это самолеты от 10 до 15 лет. И есть красная зона, это самолеты старше 15 лет. Потрепанные временем самолеты красной зоны по техническим причинам чаще всего падают. А теперь внимание! Как вы думаете, сколько таких в нашей стране? У нас... Две авиакомпании находятся в зеленой зоне. Основной перевозчик чуть более 15 лет, ну, порядка 16 лет. Ну, все остальные у нас машины, значит, в красной зоне находятся. То есть больше половины пассажирских самолетов. Ну, и это не самое худшее. Осторожно, в украинских небесных просторах летает антиквариат. Три самолета модели Ан-24, которым по 35 лет, до сих пор перевозят пассажиров. А сколько он лет еще просуществует и когда он уже окажется в музее? Ну, они в музее уже есть. Я не камикадзе, поэтому предпочитаю на такой самолетик лучше посмотреть в музее, но никак не летать в нем. Помимо возраста самолета, по статистике можно даже определить, какие модели реже всего терпят крушение. Пока самыми надежными является Airbus. Она примерно в три раза надежнее Боинга 737. Самое интересное, что крушение самолетов из-за технических неполадок происходит только в 20% случаев всех авиакатастроф. В 11% из-за воздействия погоды, 8% из-за терроризма. А чаще всего в 53% авиакатастроф виноваты пилоты, которые в критической ситуации не смогли принять правильное решение и попросту запаниковали.
И это приводит к трагедиям! Ну вот как разбился самолет над Донецком, да? Летчик решил обойти грозу, поднявшись выше нее, да? Результат – самолет в штопор разбился. Если бы он не экономил топливо, он бы обошел грозу стороной. Вот как одно неправильное решение пилота забирает человеческие жизни. Михаил Павлович уже 53 года занимается фундаментальной подготовкой пилотов. Внушительный стаж, согласитесь. Опытный воспитатель уверен, очень важна психологическая подготовка будущего пилота. Когда поступают в летное училище, все они проходят профотбор. Это психология, значит. То есть без этого, если человек по психологическим данным не соответствует, вообще не возьмут в летное училище. В наше время управлять железной птицей не так уж сложно. Вы думаете, что все как в кино? Пилоты нажимают кнопочки, вращают штурвал и сосредоточенно вглядываются вдаль? Ошибаетесь! Сегодня вместо пилотов все делает компьютерная система. Пилот только следит за процессом. Там столько вариантов, что, значит, она заменяет человека, лишь бы она не отказывала. Но когда компьютер выходит из строя, пилоты иногда не успевают быстро и правильно среагировать. Вот, например, интересный факт о последней казанской авиакатастрофе. Пилот заходил на второй круг при посадке, и в нужный момент он не смог выровнять самолет, и тот начал падать. Около 20 секунд «Боинг» несся к земле. Этого времени достаточно для опытного пилота, чтобы не допустить падения. Почему же этого не произошло? По одной из версий, пилот осознанно совершил самоубийство. Кстати, сам пилот – выпускник Кировоградского тогда еще летного училища, а сейчас – Академии авиации. В Украине 10 вузов готовят будущих летчиков. Однако ситуация с ними удручающая. Сейчас же не хватает пилотов. Ни в России, ни в Украине не хватает пилотов. Вы разве это не знаете, что это дефицит пилотов? В итоге из-за дефицитов пилотов за штурвал пассажирских лайнеров приходится сажать и неопытных летчиков. И тут ничего не поделаешь. Но и это еще не все. Иногда самолет падает, но не все люди погибают. Почему? Просто везение? А вот и нет. Чтобы не полагаться только на благосклонность судьбы, я вас научу, как найти себе самое безопасное место в самолете. Больше шансов спастись во время авиакатастрофы, конечно же, у людей, которые сидят возле аварийных выходов. Я всегда выбираю бизнес-класс и места возле окошка. Ну, чтобы покомфортнее и вид покрасивее. Но оказывается, это самые небезопасные места в самолете. Безопаснее всего не возле иллюминатора, чтобы тучки рассматривать, а возле прохода. Так легче всего выбраться. Также у вас больше шансов выжить после катастрофы в хвосте самолета. А у бизнес-класса, который располагается в первых рядах, в большинстве случаев все заканчивается трагично. Выбрать безопасное место вы можете, придя заранее на регистрацию или забронировать билет с фиксированным местом. А вот можно ли заранее узнать, в каком состоянии самолет, в котором вы хотите полететь? Проверим. Девушка, у меня, честно говоря, такая небольшая фобия по перелетам. Мне очень важно знать, чтобы самолет был хороший. Что там за модель самолета, сколько ему лет? В общем-то, это Boeing 737, и они относительно новые, конечно же. Сколько это? Так, эту информацию мы не предоставляем. В другой авиакомпании мне предоставили более детальную информацию. Наша компания использует самолеты Airbus A320. Нашим самолетам не более 7 лет. График техосмотра, к сожалению, предоставить не могу. Но самолеты проходят осмотр регулярно. Более подробную информацию, то есть вплоть до технических характеристик, вы можете найти у нас на сайте. Всю техническую информацию в деталях мне, конечно, не предоставили, но, как видите, возраст и модель самолета узнать несложно. Вы собираетесь куда-то лететь? Тогда сейчас же узнавайте возраст, модель и состояние самолета. Выбирайте самые безопасные места. Удачного полета! Взлетели! У-ху! Кому пишеш? Та не пишу, я тепер змінюю бронь свого літака. Мені ж тепер треба у хвіст літака і в проході обов'язково. Розумниська все запам'ятала. Так, молодець, Джусупов, дякую. А у Дніпропетровську приземлився літак із далекого Китаю. Ним прилетів підстаркуватий наречений. Йому 60.
дідусь вирішив розшукати в реалі дівчину, з якою півроку мав віртуальний роман, а потім вона просто зникла. От халепа. Але закоханому китайцеві, який, до речі, взагалі не розуміє ані російської, ані тим більше української, допомагав наш, ну, в амурних справах, наш весільний генерал Євген Подашенко. Знакомьтесь, перед вами Гао Си, коренной уроженец Поднебесной, 60-летний ученик Конфуция в 26-м поколении, инженер-изобретатель и просто хороший человек. Прилетел в Днепропетровск не забавы ради, а с трогательной миссией – разыскать свою избранницу, которую он встретил и вскоре потерял на сайте знакомств. Программа «Абзац» трансформируется в программу «Жди меня». Сегодня мы разыскиваем красавицу-блондинку из Днепропетровска, которая разбила сердце вот этому господину из Китая. Ярослава, если вы нас слышите, откликнитесь, ведь он вас так ждет. Чтобы помочь господину Сы, я даже китайского переводчика нашел, ведь сам потомок Конфуция ни бельмеса не понимает, ни по-русски, ни по-английски. Вы только представьте себе эту силу любви. Человек просто летит на удачу, в надежде найти среди толпы любимую. Я пока что ничего не понимаю. Администраторы хостела, где поселился китаец, буквально не знают, что с ним делать. Потому что он не понимает русский, английский язык, а мы, соответственно, не знаем китайский. То есть мы жестами? Пытаемся, да, что-то показать. Все равно мы все-таки люди, и на интуитивном уровне мы можем с ним найти общий язык. С появлением переводчицы картина проясняется. Гао Си, как оказалось, крутит виртуальные романы. Местные барышни китайца не интересуют, поэтому все внимание падает на девушек славянских. Славянской внешности. Незатейливая переписка ведется на сайтах знакомств. Вы только посмотрите, скольким красоткам этот почтенный господин успел написать. Что здесь порядка 30 страниц, везде фотографии наших девушек. Светлана 29, Танечка 30, Диана 20. Смотрите, вот какая красивая девушка. Вот это вот. А? Вот это красивая девушка. Нет? Нет, у нас разница в росте большая. Очень переборчиво. Поиски избранницы затягиваются, интрига нарастает. Что-то я не могу найти мою Ярославу. Где же она, моя украинская конфетка? Ах, вот же она. Вот это да? Ага. Я наивно предполагал, что наш китайский друг по уши влюблен в девушку, а оказалось, его еще и не все устраивает. На этой фотографии в молодости ей еще было 21, а она хорошенькая, а на это ей уже 25. Постарела, подурнела. На самом деле, красивая девушка, я понимаю нашего друга, который ради нее проехал такое расстояние. Это вы из вежливости так говорите, а я вам объективно описываю. Ну, как бы там ни было, жених из Поднебесной настроен решительно. И, как я понял, совсем не важно, какая из девушек ответит взаимностью. Главное, чтобы она соответствовала его критериям красоты. В ответ наш восточный друг обещает, его избранница будет просто купаться в роскоши. Не верите? Взгляните на это приданное. Тут просто целый чемодан с подарками. Это вот чай. Настоящий, китайский. А не та бурда, что вы пьете. А вот это на кимоно маме будущей жены. Это отрез шелка. Самый лучший шелк в Китае. Ну что ж, любительницы экзотики и почитательницы культуры Востока. Все, кому пришелся по душе наш китайский друг, могут открыть на него охоту на страницах сайтов знакомств. Советую поторопиться. Срок пребывания в Украине у ученика Конфуция подходит к концу. Я таки бачу, я, до речі, як усі українські жіночки одразу схопилися і кинулися розшукувати от власне хостел, де живе прекрасний китайський принц. До речі, Аня, ти, може, це твоя доля, а? Може, побігла. Побігла. Я подумала, що вся ця історія варта просто бути увічнена в якійсь пісні про кохання. Я не знаю, хто у нас от в Україні співає про кохання, та? Іра Білик, приміром. Кожен співає про кохання, але вона найбільше. Іра Білик – це недоречна пропозиція. Їй зараз не до кохання і не до творчості. Співачка вже вдруге ходила до суду. За наклеп зірка вимагає від жовтого видання 200 тисяч гривень. І нарешті головний винуватець скандалу з'явився. Зустріч жертви і хижака бачила зіркова Аня Олеська. К
кто хоронит Иру Билык? А если, не дай Бог, я умру? Почему киевская примадонна в слезах? А что не перед своим концертом вы захотели поднять свои рейтинги? Смотрите прямо сейчас, как издевались над звездой в казенном доме. Интервью Ирины Билык о своих сексуальных фантазиях. Этим летом в журнале «Тайны звезд» вышла скандальная статья о том, что Ирина Билык якобы устраивает оргии на гастролях, признается своей нетрадиционной ориентации и боится шантажиста, владеющего ее интимными фото. Билык решила судиться, но на первое слушание неделю назад ответчик не явился. Ирина повторно пришла в суд, чтобы защитить свою честь и достоинство. Здесь должен появиться ее обидчик, газета «Тайны звезд», опубликовавший скандальный материал о личной жизни звезды. И вот впервые они столкнулись лицом к лицу. Ира и главред ненавистного ей издания. Это просто газетенка. Атмосфера накалена, только бы не дошло до драки. Вы мне на полгода вынесли мозг. Я в нервном состоянии, с таблетками постоянно, в сумке. Думать не могу, спать не могу. А если, не дай бог, я умру, допустим, вы будете печатать меня в гробу на обложке? Да, не на обложке, но в журнале. Но да. В гробу, да? Да. А вы могли бы написать, говорят, Билык убила. Била если человека. Если бы у меня была прямая речь, я бы так и сделал. Газетчики не думают извиняться и сами наезжают на звезду. А что не перед своим концертом вы захотели поднять свои рейтинги просто-напросто? А мне не надо поднимать рейтинг. Нормальный рейтинг. И вот редактор журнала делает скандальное заявление. Все, о чем написано в его статье, чистая правда. И предоставляют весомое доказательство. Диктофонную запись Ириного интервью. Интервью Ирины Билык о своих сексуальных фантазиях. Вместе с ролями я всегда беру, когда даже новый балет приходит, это знают все. Я говорю, спать в крайнем случае с танцовщицами, но лучше будете со мной. Кому я давала это интервью? Я не хотелось по вас какие-то отношения иметь с женщиной. Конечно, хотела. Но я мечтала о девочке, о девушке. Я дарила ей цветы, подарки. Оказалось, просто журналисты из «Тайн звезд» надергали цитат из ранних теле- и радиооткровений звезды. Но признает ли суд этот миг законным? Ира там уже плачет. Моя мама купила газету «Тайны звезд» и была шокирована. Ей стало плохо, у нее поднялось давление, вызвали скорую. Она знает, как я живу. Я живу одна с сыном. Після цієї ситуації з скандалом цю фотографію побачив 12-річний син співачки, якому в школі також почали задавати непотрібні запитання. Іра возмущена. Журнал ловко использовал ее давнее интервью на сексуальные темы с Андреем Дзюджулой. Как раз в контексте ее свежего скандала с шантажистом, угрожавшим опубликовать ее интимные фото. История с шантажистом, во-первых, была рассказана каналу СТБ, потому что дело остановилось, и его всячески в милиции и в прокуратуре пытались остановить. Он шантажировал еще богатых мужчин. Интимные фото, о которых он говорил, их не было. И я просто переживала за то, что где угодно, какие угодно люди в гримерке, в номере, в туалете могли это снять. Ира считает, что микс ее мыслей разных лет, напечатанных в журнале, незаконен. Если даже вы используете, как вы говорите, какие-то другие интервью, вы даже не указали, из каких источников и в каком году, если идет речь о интервью с Джиджулой. На фото оргия таких слов этому изданию, такого интервью я не давала. Мой журналист не шпионил, не подслушивал, не подглядывал, включил телевизор, интернет и радио, и вот она, личная жизнь Ирины Билык. Но это еще нужно доказать. Как я могу зараз впевнитись, что это говорит Ирина Билык? Судья требует подтвердить подлинность всех процитированных статей интервью и переносит заседание. Для меня это черный пиар. Надеюсь, будут исполняться законы после следующего слушания 29 числа. Это всего лишь второе заседание, а Ира и ее семья на грани нервного срыва. Мама звезды попала в больницу, сын Глеб в стрессе, а сама артистка не может творить. Что будет дальше, узнаем на следующем заседании через неделю. А от наша білявка Світлана Рижук завжди усміхнена, бо про неї не пишуть у журналах різну гидоту. Ну і в інтернетах також тільки хороше.
Помітили, до речі, оце адреси наші у соцмережах. Не забувайте, заходьте. Ну, а просто зараз прогноз погоди від Світланки. Привіт, Світлано! Дівчата, привіт! Я з новою погодою від нового каналу на четвер, 28 листопада. Завтра вся Європа відчує подих агресивного арктичного повітря. Україну взагалі застудять ранкові морози. У західних областях сніжитиме. Привіт! Справжня зима! Ну а зараз детальніше про погоду в усіх регіонах України. На заході холод просто таки собачий. Вітер перебирає до кісток, а в обличчя сипле холодний сніг. На термометрах від мінус 2 до плюс 3 градусів. У північних областях погода змушує утеплюватися, бо на вулиці сильний вітер і мокрий сніг. Небо щільно затягнуть хмари. Температура повітря мінус 1 плюс 4 градуси. Східну частину спіткала великий талан. У регіоні досі не сніжить. Та й позначки термометрів плюсові – плюс 1, плюс 6 градусів тепла. У центральних областях хмарно посилиться вітер. Тут же доведеться ховатися від холодного снігу. Температура повітря від 0 до плюс 5 градусів. На півдні України без опадів, але посилиться вітер. Він принесе в цей куток невеличке повідомлення. 1,6 градусів вище за нуль. У Криму суха погода, хоча зима вже влаштує снігові вечірки. На заході та півночі країни та на півострові поки що не рушає. Тут від 3 до 8 градусів тепла. У Києві хмарна, вітряна та сніжна погода. Такий синоптичний коктейль прогнозує серйозні тисняви. На дорогах у столиці температура повітря 1,3 градуси вище за нуль. До кінця тижня в Україні розпочнеться справжня таки зима. Дослухайтесь моїх синоптичних порад, і тоді жодна негода вам не страшна, навіть якщо ви увесь день проводите на вулиці. А я прощаюся з вами. На все добре. Побачимось на Новому і в Києві. А вже завтра у Вільнюсі розпочнеться доленосний саміт Східного партнерства. Звісно ж, ми триматимемо вас у курсі, а особисто я ще й триматиму кулачки. Тому що абзац вас любить. Дякуємо, що подивилися сьогодні.